19 лютого відбулось підбиття підсумків міського молодіжного літературно-мистецького онлайн-конкурсу «Українська об'єднує» з нагоди Міжнародного дня рідної мови. Конкурс проводився Центральною міською бібліотекою імені Олени Журливої за підтримки відділу культури Смілянської міської ради. Учасники мали надіслати відео тривалістю не більше 3 хвилин, яке б відповідало одній з 2 номінацій – чи то декламування віршів, чи то літературний перформанс. Відгукнулись на участь в конкурсі 25 поціновувачів рідної мови. Звучали вірші відомих поетів, а також авторські твори учасників. У складі суддівської колегії відомі смілянські діячі культури, які визначали переможців у кожній номінації 2 вікових категорій – від 14 до 21 року та від 22 до 35 років. Тож судді визначили учасників, що посіли перші 3 місця. Нагородження переможців та учасників конкурсу, а також презентація найкращих робіт відбудеться 21 лютого о 14:30 в культурно-освітньому центрі.